Днями одразу у двох населених пунктах у Тячівському та Рахівському районах відбувся зсув гірських порід. Інцидент трапився у селі Ділове, урочище Кізі. На збіччі дороги регіонального значення Н09 посипалось каміння. На щастя, ніхто не постраждав. Того ж дня ранок неділі 18 грудня виявився екстремальним для однієї з родин у Нересниці. Адже поряд із подвір'ям обвалилася гірська порода. Каміння й досі залишаються на території домогосподарства. Це трапилося десь перед обідом. 18-го числа перед Николами. Мене не було вдома. Я вже прийшли мені і принесли, переслали по інтернету відео, як ця велика ця брила качала і стала тут у нашому городі. Постоянно тут ми не розрішали, засадили, бачите, дерева все не розрішали, щоб туди ходили, діти лазили, кидали все, щоб не сунулося далі вирубувати ліс. Ну, а тепер дощі сильні лили. Повторювалася, це опасна зона, постійно ся тут повторює. Я не знаю, тут якби все ще там, ви бачите, що там все робить. Як це то суне, то все пійде тут до центральної вулиці. Перший сув кам'яної породи на цій ділянці відбувався 34 роки тому, розповідають місцеві. Тоді домогосподарство було сильно пошкоджене. 34 роки назад почався перший сув. Пішло в ту сторону, прибило там кухню чоловіка, корови, все. Ну, тоді держава давала допомогу, дали йому якусь компенсацію, дали ділянку, построїв другу хату. Як розповідає пані Олена, сув горить значно пошкодив майно родини. Пошкодила, як ні, та дивіться, які страшні там плоти, все, онде каміння, метрові ями, як я їх там на городі закопав. Сув трапився внаслідок підмивання гірських порід, розповідають надзвичайники. Починається підмерзання породи після обильних опадів і йде руйнація ґрунту і суви. Після інциденту на місце суву прибули працівники поліції та пожежники. Дістали повідомлення з Ужгорода на Тячів, що в даному населеному пункті є сув породи. Ми виїхали із черговим відділенням поліції, поліція взяла пояснення. Ми були присутні десь 2-3 години, суву не було подальшого. Вчора були, сусіди говорили, що був сув. За ніч камені все одно ж падали. Дана ділянка визначена як аварійно небезпечна, тому населення просять обмежити рух біля гори, адже не виключають можливості, що каменепад може продовжитися. Ви самі бачите, ця ділянка не огороджена, вона є аварійна. Вона є аварійна, наскільки я знаю, десь років 15-20, тому що суви десь були тут в 90-х, 2000-х році, привалило житловий будинок сусідів. Надалі планують розпочати ліквідацію каміння з території подвір'я пані Олени. Відповідне рішення повинні прийняти на сесії сільської ради. В даному випадку даної програми немає. Завтра буде у нас сесія, буде рішатися кошти на виділення ліквідації даного камнепаду і будемо ліквідовувати. Аби запобігти подальшому суву породи та убезпечити від наслідків місцеве населення, будуть проводити безпекові заходи. Порода не стійка, я думаю, що будуться приймати якісь заходи на місцевому рівні, на районному рівні, на обласному рівні. Ми самі знаємо, що це не лише у нас один цей такий камнепад і сув, у нас є багато по нашій районі, по області, по Закарпатській області сувів, які постійно рухаються і постійно сповзає камінь. Наразі ділянка зберігає статус аварійної, тому Закарпатську просять обмежити на ній прохідність.